Ситуація на Сході – головна тема у Верховній Раді. Депутати за зачиненими дверима заслухали звіт силовиків, які нарешті почали діяти в східних регіонах. Від учора антитерористична операція існує не лише на папері. Наші вояки почали реально захищати своїх колег на Сході. Повна картина просто зараз. Ціллю номер один для українського спецназу стала заблокована військова частина біля летовища у Краматорську. Підкріплення допомогло відігнати надзвичайно допитливих людей навколо частини. Приземлились, зачистили територію. На території вже не оказалось нікого, тільки сліди гільз, гранати. Ми робили предупредительні вистріли тільки в воздух. Вони в вас стріляли? Ні. Вчорашню інформацію про поранених та вбитих під час сутичок навколо летовища українська сторона не підтвердила. Ціль свого десанту пояснюють просто. Охороняти територію Міністерства оборони. От і все. Але люди, які розбили навколо частини блокпост, пояснення військових слухати не захотіли. Діалогу не вийшло. Спецназ залишився за парканом, люди навколо нього. На цю частину напало около 30 сотрудників в камуфляжах і повністю оснащених. Тільки в Донецькій області кількість професійних сепаратистів, щойно прибулі фахівці оцінюють у сотні чоловік. І потік навряд чи припиниться. Позавчора 150 чоловік було тих, яких називають зеленими чоловічками. Вчора додавалось 300 таких. Я не говорю, а скільки було до цього часу. Для професіонала пройти границю, це все одно, що нам, знаєте, в дитинстві в кіно сходити. Тих, хто кордон таки переходить, посилено почала ловити Служба безпеки України. Вже відзвітувала про десятки захоплених диверсантів. Деякі з них зізналися у роботі на російські спецслужби. І навіть розповіли кінцеву мету всієї диверсійної операції. Країна, яка декларувала себе братньою країною, декларувала, що вона наша країна-партнер, на сьогодні ставить по своїми спецпризначеннями задач, завдання, щоб з'явилась кров на вулицях наших міст. І на території України з'являться танки і БТР російської армії. Крім українського спецназу та СБУ, на Сході активізувалася мовчазна бронетехніка невідомого походження. Із Краматорська до Слов'янська прибуло 6 бронемашин начебто української армії. Але несподівано на них з'явився російський прапор. Ніяких коментарів вояки не давали. Поборники Донецької республіки відразу заявили про перехід українських військових на їх бік. Міністерство оборони спростувало будь-які переходи вояків. Депутати у Раді авторитетно заявили, що це така партизанська операція. Причому заявили це, коли так звані партизани залишались у Краматорську, оточені потенційним супротивником. Це наші збройні підрозділи використали партизанський метод проникнення безпосередньо в ті частини, які на сьогоднішній день контролювалися військовими підрозділами Російської Федерації. Через кілька годин після цієї заяви у Міноборони все ж визнали захоплення української бронетехніки сепаратистами. Мова йде про 6 броньованих десантних машин. Очевидці повідомляють про ще кілька загонів української бронетехніки навколо Краматорська. Ці машини заблоковані силами місцевої самооборони. У Донецьку сепаратисти захопили вже й міськраду. І найцікавіше, що у захопленій адмінбудівлі депутати продовжували працювати. Тамтешня обласна адміністрація в облозі вже півтора тижні. Нарешті території Сходу України ситуація залишається нестабільною. Але, незважаючи на всі події, надзвичайного стану в Україні вводити поки не планують. І як щойно стало відомо, з передмістя Краматорську з блокади вирвалися 4 українські БМП. Їх тримали в облозі місцеві мешканці, а далі просто детектив. Бойові машини намагалися наздогнати озброєні сепаратисти. Були і постріли. Чи є жертви, наразі інформації поки немає, і вона не є перевіреною. Ну так.